Чергового свідка у справі про вбивство Євгена Щербаня журналісти дивляться та слухають в окремому приміщенні. У цьому залі і Арсеній Яценюк. Початок засідання слухає неуважно, аж доки не згадують про Тимошенко. Тимошенко виправилася від атакування. Підписи зазначених осіб. Зважаючи на оголошені судом документи. Дізнавшись, що Юлії Тимошенко і сьогодні не буде у судовій залі, її соратник почав збиратися. Я поїхав рано. Тим часом у судовій залі знову сперечаються, чи хотіла екс-прем'єр їхати до Києва. Пенітенціарна служба продовжує наполягати. Юлія Володимирівна відмовилася. Захисники заперечують. Вона не відмовляється від доставки, а наполягає на доставці. Черговий свідок обвинувачення переконує присутніх. Мотивом вбивства Щербаня могли бути близькі стосунки між Тимошенко та Лазаренком. Самого ж Павла Івановича на замовлення вбивства нібито спровокував його ж партнер – Петро Кириченко. Останній і розповів свідку усю історію. Він був дуже в такому приподнятому настроєнні, випив багато алкоголю і хвастався всякими питаннями, скільки він зробив для Лазаренка, скільки він зробив, познайомив його, окружив нужними людьми в своє время, скільки він зробив, цей чат не оцінив. Він свів його з кримінальним авторитетом Мільченко матросом, допомог організувати організувати це вбивство. Почувши таке, захисники Тимошенко вирішили звернутися до генерального прокурора. Якщо вірити показам цього свідка, то людиною, яка замовила і оплатила вбивство, є Петро Кириченко. Така заява про злочин буде подана в понеділок до Генеральної прокуратури України за підписом захисту Юлії Тимошенко. При цьому свідок, як завжди, плутався в показах. Свідок, як завжди, не міг чітко і конкретно щось сказати. Діло слідства направить кримінальне провадження до суду. Оцінка всім доказательствам буде дана виключно судом. Поэтому говорить о том, насколько важны или не важны показания свидетеля, я думаю, что сейчас просто рано. Звернули увагу захисники і на гарні стосунки між свідком та прокурором. Принаймні, у суд вони приїхали на одному авто. Утім, слідчий не погодився з тим, що це можна розцінювати як тиск на свідка.